Це Байківецька загальноосвітня школа. За словами її директора Ольги Пульки, із 300 дітей шкільного віку, які проживають у Байківцях, тут навчається 74. Решта доїжджають на навчання до шкіл в інших населених пунктах. У цій школі можуть навчатися 115 дітей. На сьогодні 41 учнівське місце вільне. Хоча, каже Ольга Пулька, у навчальному закладі створили умови для навчання школярів. В школі працюють висококваліфіковані вчителі. Протягом 3 років була перекрита школа повністю, утеплений фасад школи. Учні початкової школи у нас обід вартує 20 гривень, і діти харчуються безкоштовно за рахунок сільської ради. Це кімната, у якій навчаються 12 першокласників за програмою нової української школи. І ви можете самі побачити, які в нас є прекрасні парти для дітей, нові оновлені парти. Можете подивитися, як ми маємо інтерактивні дошки в 3 класах початкових. В школі є 9 класів, де вже 3 роки діти користуються телевізорами. З 1 вересня у Байковецькій школі почали навчатися 4 школярів, які проживають в Тернополі. Один з них – Віктор Гущин. Їжа смачна, дозволяє виходити на двір. Я би хотів велике футбольне поле резинове. У цій школі працює мати Віктора – Наталя Гущина. За її словами, раніше хлопчик відвідував тернопільську школу, але вона його перевела до Байковецької. Бо у сільській школі, каже жінка, є переваги. У мене дитина навчалася в тернопільській школі і на групу продовженого дня він ходив, де в 5-й годині я його забираю. І я змушена з ним, як мама, виконувати ще домашні завдання. Це дуже вагомий аргумент, коли дитина приходить готова уже з групи продовженого дня. Групу продовженого дня відвідує 30 школярів, каже Світлана Гануляк, яка їх навчає. Педагог зазначає, що робить все, щоб батькам було зручно водити дітей до цієї школи. Для батьків ми йдемо на такі поступки, що вони нас просять, щоб ми дітей відправляли на автобус, ми садимо їх на автобус, щоб вони зустрічають їх на інших зупинках. Бо батьки не завжди зможуть їх забрати. Директор школи Ольга Пулька каже, на масиві Сонячної у Байківцях планують збудувати більшу за розмірами школу, у якій змогли б прийняти на навчання всіх байковецьких дітей. І яка б зацікавила їх так, щоб учні не надавали перевагу міській школі. Щоб привабити дітей до нашої школи, нам потрібно будувати новітню школу, де будуть спортивні корти, де буде басейн, де буде швидкісний інтернет з бібліотекою, де буде дуже багато гуртків. Це жителька Байковець Марія Порадюк, мати 2 дочок, які навчаються в тернопільській школі. Живемо в селі Байківці, але дітки наші ходять таке до Тернополя, тому що певний період часу ми жили в Тернополі. Із-за того, що діти привикли, я не переводжу. Але є молодший, 3-я дитина, тому я не можу сказати, що я таке вже молодшого не віддам в село. Це будинок культури у Байківцях. Вчителі, батьки учнів і представники громадської організації «Центр UA» обговорюють, як зробити так, щоб діти громади навчалися в Байковецькій школі. Вносять пропозиції. Батьки учнів кажуть, у сільській школі потрібно створити більше позашкільних гуртків. 2 моїх діток ходять сюди в Байківцях в школу. Школа, скажімо, маленька, дітям комфортно, але, скажімо, дуже на діти шкодують. В Байківцях є танцювальний колектив, але таких простих діток, які не готові, то й не беруть. А той гурток, що був в школі минулого року, діти були дуже ним задоволені. Вчителі і батьки учнів свої пропозиції щодо поліпшення сільської школи записали і передали координатору громадської організації «Центр UA» в Тернопільській області Юлії Ковальчук, а вона передасть їх працівникам відділу освіти сільської ради. Ну, перш за все, треба забезпечити якісне управління освітою в ОТГ. Тобто має бути відділ освіти, який буде займатися, зокрема, освітою. І обов'язково має бути налагоджений діалог між представниками всіх заінтересованих сторінців і батьків, і вчителів, і директорів шкіл. Ірина Терлюк, Оксана Галіяш. Новини.